компанию ударных. Монатик звучит. Хороший день заменила ничем. Не позор, я схожу на тебе ближе. Прилечу без негативних факторів, злих директорів і небезпечних секторів. Тому усянуть га, загубилася і нагадала, не втомився. Працював опоті лиця та петьори красаця. І хочу я високий, хочу я ударний, хочу я безсонний. Ночі йде сам не свій. Дай но високих, дай но ударний, дай мені безсонний. Бо очі якщо не твій, я не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнем відпочити. Відчувається від руху кожного. З тобою на кожнім ділі блік блищить роза брешта. І всі вірять, всі вірять, всі вірять, що ти сам я. Посуки, хочу я ударний, хочу я безсонний. Ночі йде сам на свій. Дай но високих, дай но ударний, дай мені безсонний. Бо очі якщо не твій, я не втомився, не на ми. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнемо. Не втомився, не на мить. О, ми ще встигнемо, о, ми ще встигнем відпочити. Отримаю. Зіли, скажіть нам на милість, сестриці і братці, що з'явилось на початку, музика або танці. А, відповідь проста, красу таку непросто було знайти. Давай танцюй, не стій, бо спочатку з'явилась ти. З'явилася. Hey, ти там з нами, давай займемось танцями. Hey, ти там з нами, давай займемось танцями. Hey, ти там з нами, давай займемось танцями. Hey, ти там з нами, давай. Ну ще трішки.